Це проект підтримки випускників інтернатів. Його повна назва консолідація неурядових організацій та місцевих органів влади в Молдові та в Україні для сприяння соціальній інтеграції випускників закладів для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Цей проект включав в себе ряд діяльностей, таких як дослідження, проведення тренінгів, підготовки спеціалістів по роботі з випускниками, а також безпосередньої діяльності, безпосередньої сфери надання послуг. В сфері надання ми вважаємо за доцільне найбільше зараз освітлити сферу надання індивідуальних послуг бенефіціарам проекту. В цьому напрямку було здійснено багато цікавих інноваційних методів роботи, таких як супровід та підтримка у працевлаштуванні. На сьогоднішній день ми можемо констатувати, трирічна діяльність цього проєкту в Київській області має позитивні наслідки через те, що діяльність абсолютно відповідала назві проєкту. Це консолідація зусиль місцевих органів влади, місцевого самоврядування і Міжнародного благодійного фонду в реалізації прав уже не дітей, повнолітніх. Є в нас такий термін, це особи з числа дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Це тобто діти-сироти, які досягли 18 років. В результаті цього проєкту, метою проєкту було допомога і індивідуальний супровід випускників інтернатних закладів, хоча по ходу проєкту до цієї діяльності залучалися не тільки ті діти, які виходили з інтернатних закладів, через те, що в Київській області діяльність органів влади спрямована на те, щоб інтернатних закладів для дітей-сиріт, в принципі, до 17-го року не було взагалі. Через те в проєкт були включені протягом 2 років індивідуальної роботи, було включено 168 дітей і молодих людей із числа дітей-сиріт, які були не тільки випускниками інтернатних закладів, але й випускниками із прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, тобто мали статус свій час дітей-сиріт. Необхідно відзначити те, що пілотними регіонами і пілотними закладами в межах цього проєкту було визначено 3 заклади. Це Володарська школа, санаторна школа-інтернат, Васильківський професійний ліцей, в якому навчають, здобуває освіту професійну досить багато молоді і числа дітей-сиріт. І Боярський будинок, дитячий будинок, він раніше називався змішаного типу, зараз він просто районний дитячий будинок, родина. Треба сказати, що за час реалізації проєкту, 3 роки, який проєкт працював в області, і дякуючи проєкту, і дякуючи зусиллям обласної державної адміністрації, кількість дітей, які в таких закладах навчаються, скоротилося. Відбувся підбір спеціалістів, соціальних працівників, фахівців, які безпосередньо допомагали дітям здобути навички, вирішити проблеми і так далі. Взагалі в проєкті працювало 3 соціальні працівники, які опікувались різнопланами проблемами дітей. І плюс психолог. Про юриста ми вже говорили. Будувалася робота таким чином, що кожен бенефіціар мав свої конкретні проблеми, відповідно, і модифікувалась діяльність спеціалістів відповідно до цих проблем, вирішення цих проблем. Якщо говорити взагалі про стосунки між бенефіціарами і соціальними працівниками, то, мабуть, до кінця проєкту вони вже стали настільки теплими, що ще один плюс і як результат можна відмітити, ці стосунки будуть продовжуватися далі, це вже однозначно. І на цьому супровід не закінчиться.